комплекс волонтерської автомайстерні на Старенькій Ниві заїжджає військовослужбовець 82-ї десантно-штурмової бригади Тарас Герсимчук. Він вже рік боронить країну від окупантів на фронті. Зараз у відпустці. Приїхав по машину, яку йому на передову купив син з друзями. Боєкомплект возити і такі всякі. Воду треба привезти, де на БТР заправити, багато солярки береть. А такі машини потрібні, їх нема, ну, не вистачає. А воно довго не живуть. Попадає, що машини під обстріли, і все, і треба другу шукати машину. Перед дорогою на фронт волонтери-маляри автівку фарбують. Має бути непомітною, а з оригінальним кольором її видно здалеку. Після повномасштабного вторгнення місцеві художники опанували для себе і автомалярство. У цьому боксі тричі на тиждень змінюють кольори більше як 10 автівкам. На початку він було таке відчуття, що ну це якийсь вклад, важливий вклад, який ми робимо, і який ну прям треба. Та, але не знаю, чим далі, тим мені більше здається, що цей типу першочерговий ефект вже для мене закінчився. Оцього типу, що це таке корисне, бо я думаю, то що тепер типу воювати треба йти. Та у волонтерській майстерні не лише фарбують, але й ремонтують. На підйомнику автівка із фронту. Зараз перевіримо мастило в коробці роздатці, яка включає повний привід, тому що було підтікання. Під машиною Станіслав, він доброволець, захищав країну від росіян на запорізькому напрямку. Там отримав тяжке поранення хребта та пошкодження внутрішніх органів. Щоб стати на ноги, Станіславу знадобилося тривале лікування та ще рік реабілітації. Тож поки крутить гайки в машинах, хоча освіти механіка у хлопця немає. Спадково дісталося мій тато, який зараз також знаходиться на війні, але тато завжди показував, як крутити гайки, як ремонтувати і доглядати за авто, тому це так. Завжди підтримував його в цьому, і воно передалося, і в цьому щось розуміюся, тому як можу, зараз допомагаю своїй батьківщині. Побитих автівок із фронту привозять чимало, і з кожним місяцем ремонтувати їх доводиться все більше, розповідають волонтери. Тож і вирішили створити безкоштовну автомайстерню. Із грошима та порадами допомогли британські та чеські друзі. За їхні кошти львів'яни відремонтували аварійне приміщення та закупили обладнання. Втім, поки саме ремонтом займається лише Станіслав, тому волонтери шукають охочих допомогти. Ми відкриті до співпраці з людьми, які хочуть профінансувати обладнання, людьми, які можуть дати оптові ціни на запчастини для автомобілів для ЗСУ, для тих, хто може допомогти роками і полагодити автомобіль. Тобто той, хто хоче допомогти, той, хто відчуває якесь співчуття до цієї ідеї. Якщо ти чоловік і не можеш взяти до рук зброї, то ти маєш будь-яким чином допомагати військовим ремонтувати авто, шукати авто, виділяти кошти якісь власні на авто, а не їздити, відпочивати там і витрачати кошти, і казати, що ти втомився від війни. У планах львівських волонтерів встановити додаткове обладнання та збільшити кількість відремонтованих автівок. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.